цієї зими і наскільки вирішальним тут стане фактор влади. Саме про це сьогодні говоримо у програмі «Я вас вітаю». І сьогодні гостем у нашій студії є тимчасово виконуючий обов'язки голови Львівської облдержадміністрації Юрій Турянський. Я вас вітаю, але спершу наша традиційна рубрика «Досьє». Юрій Іванович Турянський народився 1 березня 1975 року у Львові. Освіта вища, навчався у Львівській комерційній академії за спеціальністю фінанси і кредит, згодом у Львівському франковому університеті на правознавстві, а також в Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу. З 2006-го – кандидат економічних наук, а з 2013-го – доцент. Загальний стаж роботи – 20 років. На початку 2000-х Юрій Турянський очолював управління вугільної промисловості та паливно-енергетичного комплексу Львівської облдержадміністрації. З 2008-го до 2010-го року був заступником генерального директора державного підприємства «Львіввугілля», місто Сокаль, Львівська область. У цьому ж році стає головним радником голови НАК «Нафтогаз України». 14 серпня 2014 року президент Петро Порошенко призначив Турянського Юрія Івановича тимчасово виконуючим обов'язки голови Львівської обласної державної адміністрації. Отож, власне, розпочнімо з найбільш актуального. Мешканці Львівщини потерпають від відімкнень світла без попередження. Чому це так вже довго триває? На жаль, ми сьогодні стоїмо перед випробуванням пройти цю зиму. Ви знаєте, що сьогодні ведуться бої на східних теренах нашої держави. І сьогодні, на превеликий жаль, більше 60% державних шахт опинилися у сепаратистів. І шахти затоплені, і вони сьогодні не можуть, це вугілля з цих шахт не може бути поставлене на наші електростанції. Це перша проблема, з якою ми зараз стикнулися. І це одна з тих причин, чому сьогодні є суттєва нестача потужності по об'єднаній енергосистемі нашої держави. Наприклад, вчора нам не вистачало по всій Україні десь порядка 6500 мегаватт потужності. Крім цього, важливою складовою цього, я би сказав, енергетичної кризи, зараз, яка є в нашій державі, є ремонт блоків на атомних електростанціях. Нещодавно відремонтовано блок на Запорізькій електростанції, зараз необхідно ремонтувати блок на Південно-Українській електростанції. І це все в сукупності заставляє нас сьогодні економити електричну енергію. І в результаті цього ми сьогодні маємо відімкнення, на превеликий жаль. І це є об'єктивно, це не залежить від дій обласної влади, це не залежить від території. А сьогодні оперативним диспетчерським центром НЕК, Національної енергетичної компанії «Укренерго», доводиться ліміт до області. І для прикладу, сьогодні, враховуючи наш лімітне споживання 773 мегаватта, це по «Львівобленерго», необхідно зменшити споживання по сьогоднішньому дню на 140 мегаватт. І враховуючи це, відбувається включення графіків аварійних відключень. Для того, щоб це більш-менш систематизувати і якимось чином попереджати населення і промислові підприємства, крупні, середні промислові підприємства, і щоб ситуація була більш-менш прогнозованою, ми запропонували публічному акціонерному товариству «Обленерго», а це основний наш постачальник електричної енергії населенню, промисловості, запропонувати, так би мовити, прогнозовані графіки відключень, для того, щоб можна було повідомити спільноту, можна було повідомити громаду, підприємства про те, в який час буде відключатися світло. І з відповідним листом ми звернулися до міністра енергетики і вугільної промисловості Володимира Васильовича Демчишина з нашими пропозиціями. Власне, наскільки реально, що будуть розглянуті оці пропозиції, і мешканці знатимуть, коли їм аварійно відімкнуть світло?
Безумовно, що я впевнений в тому, що наша ініціатива буде підтримана Міністерством енергетики і вугільної промисловості, і ми вже будемо доводити через усі засоби масової інформації, які нам доступні, через місцеві органи влади, через районні державні адміністрації, через міських голів, про ті часи, коли буде вимикатися світло. Але зараз я хочу звернутися до всієї громади області. Всі повинні бути налаштовані на економію електричної енергії. Навіть кожна родина повинна перед тим, як включити праску чи пральну машину, повинна подумати про те, що потрібно економити електричну енергію. Я би закликав усіх і промислові підприємства максимально перейти на роботу в нічний час, максимально перейти на населенню, вмикати усі прилади, які є в домашніх господарствах, максимально у нічний час для того, щоб зменшити навантаження в пікові години. А пікові години – це ранок з 8 години ранку кілька годин і ввечері з 16:00 до 22:00. Тобто в цей час потрібно максимально обмежити споживання електричної енергії, як населенням, так і промисловим споживачам електричної енергії. Власне, скільки ще триватиме ваш прогноз, скільки ще триватиме такий стан надзвичайний у нас на Львівщині, взагалі по всій Україні, з електроенергією, зокрема? Ситуація з електроенергією такою проблематичною є не лише на Львівщині, вона є у кожній області нашої держави сьогодні така. Тому я вже відмітив, що є нестача потужності у всій об'єднаній енергетичній системі України. Не торкнеться вимкнень та частина Львівщини, яка сьогодні споживає електричну енергію не з системи об'єднаної енергетичної системи, а з Бурштинського енергетичного острова, так званого. То яка частина Львівщини? Це десь приблизно 20% регіону Львівщини, в тому числі Трускавець, в тому числі Дрогобичина, в тому числі ще декілька районів Львівської області. Там вимкнень не буде. Власне, ви казали, що перед початком ще опалювального сезону була така ваша заява, що львівське вугілля здатне обігрівати всю Україну. Власне, ми побували на одній із львівських шахт і попрошу режисера нашого ввімкнути відеоматеріал. Да, саме ваша робота в світі, ну, рахується шахтарська праця, така в тяжких умовах, тяжко. В енергетичній сфері України проблема – дефіцит вугілля. Через бойові дії на Сході країна вперше за тривалий період імпортує сировину, якої в нас донедавна було з надлишком. Зараз паливо закуповують аж у Південній Африці, в той час, коли на складах Донбасу залежується тисячі тонн вугілля. На сьогоднішній день на складах об'єднань Лисичанськвугілля та Первомайськвугілля на підконтрольній Україні території знаходиться 122 тисячі тонн вугілля. Нема вугілля, не буде й світла. Близько 50% всієї електроенергії України виробляється на ТЕС, які без цієї корисної копалини працювати не можуть. Натомість 60% українських шахт перебуває в руках терористів. А от чи зможуть запаси вугілля на заході країни компенсувати недостачу донбаського, наразі експерти з точністю казати не беруться. Зараз в Україні з державних 95 шахт через ситуацію в Україні не працює 50, а працюючі 25 знаходяться у Львівсько-Волинському басейні. Віталій Гамадин, Антон Лакіза, новини. Власне, розкажіть, який Львівщина має запас цієї корисної копалини вугілля? Цього року державне підприємство «Львіввугілля» виконало план з видобутку цього дорогоцінного, на сьогоднішній день найдорогоціннішого палива, яке в нас на Україні є, є власне, його не потрібно купляти валюту для того, щоб його закуповувати. Державне підприємство «Львіввугілля» виконало план на початку грудня, річний план, і видобули 1 мільйон 500 тисяч тонн. До кінця цього року ми плануємо видобути 1 мільйон 650 тисяч тонн. І якщо
на сьогоднішній день буде 100% розрахунок перед державним підприємством «Львіввугілля», перед нашими 7 діючими шахтами з Міністерства енергетики і вугільної промисловості, то ми дуже суттєво наростимо видобуток, так би мовити, чорного золота, нашого енергетичного вугілля червоноградського. Про що йде мова? Станом на сьогоднішній день державне підприємство «Вугілля України», яке є структурним підрозділом Міністерства енергетики і вугільної промисловості, заборгувало нашим шахтарям 106 мільйонів гривень. В результаті цього є непогашена заробітна плата перед нашими працівниками вугільної галузі за жовтень у розмірі 12 мільйонів гривень станом на сьогоднішній день. І за листопад місяць є заборгованість перед шахтарями у розмірі 95 мільйонів гривень. З тих 95 мільйонів гривень, 61 мільйон гривень – це є державна підтримка. Тобто з бюджету державного підприємства «Львіввугілля» з бюджету повинно отримати ці кошти. Якщо ці кошти будуть отримані, зароблені львівськими шахтами кошти, важкою їхньою працею будуть отримані, то ми ще впровадимо 3 лави, і в січні місяці добовий видобуток складе 7 тисяч тонн, а у лютому добовий видобуток вже складе 8 тисяч тонн. Для порівняння, станом на сьогоднішній день добовий видобуток складає 5,3 тисячі тонн видобутку за одну добу. Тобто це такий приріст дасть можливість, якщо перерахувати на наступний рік, на 2015, то ми збільшимо видобуток вугілля на 500 тисяч тонн. Це на сьогоднішній день досить суттєва користь для наших електростанцій була б. Тобто ми пригадуємо, яка ситуація була минулого року. Тобто вугілля просто лежало на складах шахт, і його ніхто не купляв. Зараз фактично вугілля там немає, його купили, але все ж таки шахтарі не отримали зарплатні. Це, ну, так ситуація виглядає? Ще поки що не отримали. Я позавчора зустрічався з міністром енергетики і вугільної промисловості з проханням знайти всі можливості, всі ресурси для того, щоб розрахуватися. І вже після нашої розмови поступило 10 мільйонів гривень, тому що заборгованість станом на позавчорашній день по жовтню місяці була 22 мільйона гривень. Вже на сьогоднішній день 12 мільйонів гривень. Тобто зрушення є. І Міністерство енергетики і вугільної промисловості активно працює, і я відчуваю підтримку в особі міністра енергетики і вугільної промисловості, новопризначеного. І я надіюсь на повноцінну співпрацю. Крім того, в розмові з міністром я приводив аргументи стосовно того, щоб зберегти вугільну галузь, зберегти трудові колективи. У нас сьогодні задіяно безпосередньо у видобутку вугілля 11,5 тисяч працівників. І є всі підстави нам для того, щоб зберегти ці робочі місця. Я можу аргументувати, чому саме. У нас є всі можливості зменшити собівартість однієї тони вугілля на наступний рік і, як наслідок, суттєво зменшити навантаження фінансування з державного бюджету. Для прикладу, я вам можу сказати, що цього року ми з державного бюджету повинні отримати, тобто від січня до грудня 2014 року, 803 мільйона гривень державної підтримки. А на наступний рік ми вже очікуємо отримати державної підтримки на 340 мільйонів гривень менше. Угу. Тобто в результаті ефективної праці наших шахт ми суттєво економимо бюджетний ресурс. Покращуємо при цьому якість вугільної продукції і зменшуємо собівартість однієї тони вугілля на 300 гривень. За таких умов я переконаний в тому, що гірничу галузь треба берегти, її треба леліяти, над нею треба працювати і покращувати показники економічної діяльності цього прекрасного підприємства. Ви вже згадали про якість вугілля. Львівське вугілля нічим не поступається донбаському? Чи все ж таки є якісь відмінності? На Львівщині видобувається газова група вугілля. Тобто це те вугілля, яке повинно спалюватися на
наших електростанціях. На Добротвірській станції прекрасно горить наше вугілля. Єдине те, що є необхідність його збагачення, тому що середня зола, зольність вугілля того, як, тобто якісний параметр, потребує ще додаткового вкладення в те, щоб його збагатити і покращити якість, яка вже задовільнить наші електростанції. Власне, цим займається Львівська збагачувальна фабрика, так, вугільна. Яка ситуація зараз там? Бо пам'ятаємо, там були проблеми в вересні, в жовтні. Проблеми залишаються, на превеликий жаль. І я вам коротко можу розповісти, в чому суть питання. Ця фабрика була побудована як найкрупніше збагачувальне підприємство Східної Європи і Західної частини України, і вона розрахована на переробку дуже великої кількості вугілля. Вона розрахована на переробку 12 мільйонів тонн в рік. А на сьогоднішній день видобуток державного підприємства «Львіввугілля» поки що ще не доходить до 2 мільйонів тонн. Ми плануємо на наступний рік перейти цей рубіж і видобути від 2 до 2 мільйонів тонн 200 тисяч на наступний рік. І враховуючи те, що збагачувальна фабрика зорієнтована на такий великий об'єм переробки, критичною точкою беззбитковості є переробка 200 тисяч тонн в місяць. Сьогодні державне підприємство «Львіввугілля» разом з державним підприємством «Волиньвугілля», а збагачувальна фабрика «Червоноградська» збагачує не лише львівське, а ще й волинське вугілля, не вистачає до 200 тисяч тонн, тому кожного місяця є нестача коштів на збагачувальній фабриці «Червоноградській». І це є об'єктивно. Крім цього, обладнання застаріле, його треба оновлювати, його підприємство треба розвивати. І ми сьогодні вживаємо всіх заходів, керівництво державного підприємства «Львіввугілля» за сприянням Міністерства енергетики, вугільної промисловості, для того, щоб максимально підвищувати якість вугілля, видобутого з шахт, і максимально перейти на прямі поставки вугілля з шахти на електростанцію. Тому що вугільне підприємство, державне вугільне підприємство несе витрати на збагачення. І наше завдання – максимально зменшити розмір цих витрат. Власне, хай би там що не було, але все ж таки календарна зима в нас сьогодні настала. Лише календарна, бачимо, природа нам, буцімто, дає шанс ще підготуватися до снігів, до можливої стихії. Чи готова Львівщина до суворої та сніжної зими? З Божою допомогою грудень місяць був безсніжним, і ми не витрачали паливо, не витрачали наші резерви, які нам зараз так необхідні. І наш запас поповнився, враховуючи погодні умови. І я вважаю, що ми пройдемо цю зиму в плані організації всіх робіт, снігоприбиральної техніки і по забезпеченню паливно-мастильними матеріалами. Я вважаю, що ми пройдемо цю зиму. Власне, ставка робиться на те, щоб реагувати по факту, наприклад, заметів там на київській трасі. Чи все ж таки робиться якісь попередні заходи для цього, щоб цього уникнути? Безумовно, превентивно ми мусимо бути готові до того, що завтра буде велика кількість опадів, і потрібно буде оперативно вживати заходів і прибирати сніг. Не можу сказати, що ми готові на 100%, але нами вживаються всіх заходів. Ми звернулися до центральних органів влади з проханням дофінансувати нам нестачу коштів для того, щоб і техніка була готова, і паливно-мастильні матеріали можна було закупити в повному об'ємі. Але відсотків на 60-70 ми готові. А ось коли будемо готові на 100? Це вже залежить від того, як нас профінансує Кабінет міністрів. Власне, до цього ми трохи згодом ще повернемося. Наступне таке питання, болюче для нашої області, це переселенці зі Сходу України та з Криму. Забезпечення житлом, соціальні пільги, працевлаштування. Що, як в цьому цим людям допомагає область? Станом на сьогоднішній день на Львівщині перебуває 8,5 тисяч
тимчасово переміщених переселенців з Автономної Республіки Крим, з Луганської області і з Донецької області. Крім цього, є велика кількість, це вже значно більша кількість людей, які не зареєстровані. Ми орієнтуємося по наших розрахунках приблизно 25 тисяч і більше всього переселенців з Автономної Республіки Крим і зі сходу нашої держави, з Луганської і з Донецької областей. Безумовно, це досить велика кількість осіб, які сьогодні перебувають на Львівщині, і тих 8,5 тисяч осіб, які зареєстровані, вони потребують нашої допомоги. Вони всі проживають на теренах Львівської області і міста Львова. Приблизно 90% з них проживає у приватному секторі. І я хочу висловити велику подяку мешканцям Львівщини за те, що ми себе проявляємо як люди доброї волі, як справжні християни, і прийняли цих людей. І сьогодні всі мешканці тимчасово переселені, забезпечені теплим одягом, забезпечені дахом над головою, забезпечені продуктами харчування. Ми маємо такі вияви солідарності, вияви підтримки тимчасово переселених, коли селищні громади збирають картоплю, збирають овочі, фрукти, м'ясну продукцію, передають, забезпечують переселенців, збирають одяг. І сьогодні повністю 100% всіх бажаючих навчатися отримали таку можливість. 40 жінок народили вже. На обліку є 100 вагітних. Діти навчаються у вищих навчальних закладах. Велика кількість першокурсників. 900 дорослих людей пройшло, отримали допомогу і були проліковані в наших лікарських установах. Велика кількість дітей перебуває на обліку в лікарських установах Львівської області. Тобто всі служби Львівщини мобілізовані для того, щоб надати все можливе для достойного перебування тимчасово переселених осіб на Львівщині. Власне, якщо повертатися до співпраці з новим урядом, з новим кабінетом міністрів, чи є вже у вас певні напрацювання стосовно Львівської області? Безумовно, я кожного дня спілкуюся з керівниками профільних міністерств, тому що від них дуже багато залежить. І насправді від того, наскільки будуть профінансовані наші заходи в медицині, в освіті, в паливно-енергетичному комплексі, в економіці, наскільки прийдуть нам ті субвенції, на які ми розраховуємо, дотації, компенсація собівартості, компенсація тарифів, від цього всього залежить добробут наших громадян. І від того ж залежить, як ми переживемо цю зиму. Тому для мене є першочерговим безпосередній діалог з нашими урядовцями для того, щоб на Львівщині було жити комфортно і щоб мешканці, громадяни Львівщини були забезпечені всім, у чому потребують. Власне, наближається кінець року, а сьогодні ще маємо велике свято Миколая Чудотворця. Можливо, хочете сказати кілька слів для громади? Безумовно, з великим задоволенням я нашу громаду хочу привітати з цим прекрасним святом, святом дітей, святом дорослих, тому що святий Миколай всім людям доброї волі, всім чемним діткам покладе під подушки подарунки. Я бажаю, щоб було найменше різочок під подушками, а найбільше було гарних святкових подарунків. Всім прекрасного настрою. Всім бажаю віри в нашу перемогу, віри в те, що ми відбулися. І всім бажаю гарної, натхненної праці для добра громади. Тож таким приємним побажанням ми завершуємо нашу програму. Сьогодні, нагадаю нашим телеглядачам, гостем у нашій студії сьогодні був тимчасово виконуючий обов'язки голови Львівської облдержадміністрації Юрій Торіанський.
Зустрінемося на ТРК Львів, кажу вам. Вони такі не схожі між собою. Екзотичні пернаті. Художниця орангутанг. А ще такіни, видри, жирафи, леви та багато інших. Найгарніші зоологічні сади світу у пізнавальному серіалі «Пригоди у зоопарках» на ТРК Львів. Друзі, ви всі, напевно, чули, що зараз відважні українські вояки борються на сході України з підступними злочинними бандитами. Вони воюють далеко від своїх сімей, вдень і вночі, і їм буває дуже сумно без рідних. Напишіть їм свої думки про армію, побажання, а якщо не вмієте писати, намалюйте гарні малюнки. Ми покажемо листи по телебаченню і передамо нашим військовим лицарям на сході. Надсилайте! Адреса: місто Львів, вулиця Високий замок 4, молодіжно-дитяча редакція для АІ. Чекаємо! Рада адвокатів Львівської області та президія Львівської обласної колегії адвокатів оголошує про надання безоплатних юридичних консультацій учасникам бойових дій в зоні антитерористичної операції та членам їх сімей. За довідками звертатись по телефону Ради адвокатів Львівської області 255 36 64. Останні події на передовій, безпрецедентні подвиги українських героїв, новини із оборонного сектору України та чергові фейки російської пропаганди. Все це у програмі «Хроніка війни» з вівторка по п'ятницю о 20:20 на ТРК Львів. Суматра – озеро Привид, Болівія – забуті пустелі, Блауторф – підводні печери, а також невідомі та маловідомі території. Місця раніше ніколи не бачені. Документальний серіал «Подорож до невідомого». Дослідження в екстремальних умовах на ТРК Львів. Щонеділі о 9:00 – духовне послання священнослужителів різних конфесій. Як збудувати життя і стосунки з ближніми, пройти випробування долі. У цій програмі кожен знайде відповідь для себе. Недільна проповідь на ТРК Львів. Якщо я схиблю, онука, який 6 років, помре. Хто такий Міллер? Кому і для чого він потрібен? Курасава! Тінь воїна. Дідько, подумав, що це Камасутра. Крістофер Ламберт у психологічному трилері «Чекаючи на Міллера». Забагато оптимізму. Поранено ліву. А я не шульгар. Комо твоя, кожу регарде, кульба. Комо твоя, кідо.